Привіт! А сьогодні ранок почався з поїздки. Їду в Черкаси за Мілочкою. Ми хотіли її взяти трішки раніше, але вона прихворіла трішки. Але вже більш-менш нормально. І зідзвонилися, що можемо її взяти. Хай побуде у нас, поки є гарна погода. Так що купатися вже не вийде, водичка холодна. А так відпочити. А в неділю назад потім відвезу її. Тому що вона ж вчиться і в школу. Ну все, ще покажу, як приїду. Мені тут осталось хвилин 30, щоб її забрати. Ну, побачите ще. Ну все, забрав я Мілочку. Привіт. Їдемо на дачу, так? Да. Ну, там ще все покаже. Так, що Куля. Ага, Куля знімає. А що в тебе свистіло, як ти спускав? Так тормозни ж колодки, ти ж знаєш. Тормозні колодки з самого початку замінив, ну не оригінал поставив. І вони пищать, якщо повільно їдеш, притормажуєш, не сильно притормажуєш, і йде скрип. На більшій швидкості не скрипить. І на станції дивилися, вони не зношені, все нормально. І отак підпискують. Сказали, поки не з'їздиш ці і не купиш, не поміняєш нові. Отак. Так що. Оригінал потрібно, ну, оригінал два рази дорожче. Так що. Хоча я і до цього ставив теж не оригінал, ну нормально було. А це поміняв, ну вже скільки, два роки як змінив нові постави. І оце воно так пищить. Особливо, коли з'їжджаю з гірки, притормажуєш потихеньку, потихеньку їдеш, тоді скрипить. Ну все. Пішли ми. Віта розказує, скільки Коля роботи переробив. Вон там. Там. Коля зробив. А Віта скільки зробила. А хто це все садить? Хто планує і буде ще садити куча? Це ж Віта. От так, дивись по голові. Яблуки падають. Там вже нема. Та все одно. Так, дуже обережно, щоб ти не впала. Качається. Я ж так і не зробив, щоб вона не качалась на дві вірьовки. Два роки вже, чи три роки. Вже третій рік обіцяєш, що зробиш нормально. А провода? А ну давай. Сильно. Ну що, відпочиваємо сьогодні? Відпочиваємо. Підемо горішки. Горішки. Мене хочуть загнати на горіх, щоб я позбивав горіхи. А хто ж полізе? А ми з Мілою будемо збирати. Добре. А завтра збираються там якоюсь випічкою зайнятися. Так, Мілі потрібно на осінню ярмарку в школу випічку принести. Ярмарка? А що за ярмарка, розкажи. Осіння ярмарка в школі, коли всі обмінюють випічку або продають. Ага. Так може ми тут кілограм 20 зробимо випічки і попродаємо ще? Так багато буде, вся школа буде робити. Зрозуміло, ну. Міла приїхала, з Вітою вони щось зроблять, тому що я в неділю вже ж з обіду Мілу відвезу, а вдома їм робити не буде коли, а в понеділок уже потрібно. Ну ось так у нас. Гарна осінь, тепла. Тільки без дощу.
Сонячна. Трави немає, бач, Міла, все повисихало, нема трави. Ну, я тут... Посити не треба. Я тут трішки поливаю, бризкаю, коли клумба поливається, і Віта також. Тут потрібно дуже багато поливати. Ну, нічого. А, ну так, да. Поскакай, на, щоб вони всі попадали і більше мені не... Я позбираю і більше, щоб тут не падали. Вирішили сьогодні господар з таким патиком. Зараз заженемо ми діда Колю на горіх. Ну да, тризуб. На горіх заженемо зараз Колю, і він нам буде струшувати горіхи, а ми з Мілочкою позбираємо, да, Міл? Міла вже вона поки суха погода. Якраз вони вже в такому стані, що можна збивати, тому що раптом пізніше підуть дощі, а в нас не буде потім такого помічника. Як же ми справимося? Я не знаю, як ми справимося без злізти? Як злізти, тобі допомогти? Там сидіть, поки я не зніму. Давай. А, там же наклон. Ну так. Да. Давай мені руку. Опирайся. Давай. Раз. Опа, все. Тепер бери корзинку і потихеньку, які ти бачиш горішки. От, гарненько визбирую корзинку всі. Ти бачиш ході чи ні? Ну. Підряд, підряд видивляйся. Якщо це ні, то чорний, то поганий. Знімаю. Знімаю, знімаю. Зараз нам Коля насипе. Цього року небагато горіхів, але ж визбирати потрібно. Давай, давай, струшуй. А ну, а що падає там? Щось трохи падає. Уже не падає. Горіхи падають, гілки падають. Да. Ну, ті, що падають, оббивай. Так, Міла, отходь. На голову. А то, щоб ми по голові не получили. А пізніше, може, ще щось буде. Ну все, давай. Працюй, я вимикаю. Достатньо. Міл, відійди, Міл, відійди, бо гілки падають. Покажемо, скільки урожаю назбираєте. Добре, давай. Пів дерева ми обтрусили. Он, у Міли ціла корзинка зібрала. Кілограма три. Ну да, так, бач, на вагу тримає. І я. Відро. Да. І ще там залишилося під жілками. І ще половина. Половину тільки обтрусили. От. Ну ми вже зморилися, тому що стало жарко. Ну, так що... Пекотно. Другий заход. Візьми відро в мене. Так я візьму. Візьму. А, ти нас ще сфоткаєш. Да. Я вас фотографую. Ну все, ми йдемо відпочивати. Привіт! Сьогодні новий день і Мілочці на понеділок щось там потрібно. Вона говорила про якийсь ярмарок, а ну скажи. Ярмарок осінній, треба було готувати випічку на продаж з класом. Ага, ну і ось Віта буде готувати, а Міла буде допомагати. Щось хочуть приготувати, тому що Міла ж в нас. І в неділю тільки під вечір приїде, а в понеділок уже потрібно, тому тут приготовиться. Чекуємо. Да. Зробимо якісь коржики з горіхами і, мабуть, шоколадний пиріг. Я працюю, Міла спостерігає. Ну, хай вчиться. Вон шоколад, який у Віти є. О, чорний, прямо гіркий. А горішки тут вон уже в духовці, вже бачите, підсмажуються. Я їх налущив і буде. Це будуть горіхові трубочки. Горіхові трубочки? Ну так, да, я сподіваюся на те, що це будуть горіхові міли. Якщо в нас нічого не вийде, то ми самі все з'їмо. А потім поїдемо на магазин і купимо булочок. І принесеш на ярмарок. Так, а що робити? Так, похоже, багато й роблять, да? Пішли в магазин і купили. Ніхто ні так не робить, всі намагаються вдома щось виготовити.
теж придумав. Ми ж теж раніше так робили. Ну, а... Купували вдома якесь печиво і... Віта, он і рецепти тут дивиться, щось своє додає. Я забула просто вже приблизні кількість інгредієнтів, тому що я робила раніше. Ну, воно в голові не тримається, а я не завжди записую. Якщо записую, то десь забуваю, де воно лежить. А так, благо, дякуємо Ютубу і кулінарним каналам. Вибираєш і фантазуєш. Інтернету дякуємо. Гуглу. І Ютубу, так. Ну все, давай, не мішай нам. Не мішаю, це ти масло туди кинула? Ну так, пересічу масло потім з борошном. А ти казала, якісь слойки, там слойоного тіста щось буде? Ні, не буде, так? Пісочний буде. Ну добре, не буду мішати. Хай Мілочка вчиться, Віта щось приготовить. Так, ми покажемо результат. Ну, гарно. Ой, яка гарна. Ну, давай. Ну, давай. Ой, красавица, да? Да, як хорошо. А на городі в пилюки так, там де більше пилюки, там виділюється. Маруська, все, сеанс закінчився. Ну ось і все, Мілочка вже нагостювалася, додому відвожу. Неділя, їй завтра до школи. Так що, напекли тут щось, понесе на ярмарок. Ні, не вся сумка, тут і інше Віта наскладала там різне. Гостинчики, да. А у нас сталася проблема. Як приїжджали з Мілою, прокололи колесо і дуже сильно прокололи, там аж поріз такий. Поставив запаску. Ну, на зворотньому напрямку прийдеться заїхати на СТО. На шиномонтаж, хай міняють. Головне, дитину доставимо. Дитину доставимо, на запасі доставимо, так що все нормально. Ну все, їдемо, машин, щас включиш. Все, складайся. Складаємось. Ні, вона спереді ж буде. Вона вже доросла. Да. Точно доросла. Ага, ми вже їхали сюди спереді, так що все. Ну все, ми поїхали. Пока-пока. Закривайтесь. Ну що, вперед? Вперед, поїхали. А ти не пристебнулася. Ой. Прив'язуйся. Воно витягується. Та легенько тяни. Все. А я сильно тягнула. Ну, якщо сильно, то давай. Опять вона не закривається. Ти що, не можеш? Та да. Та сильніше. Все тут воно легко вставляється. Ну все, ми поїхали.